Формадол. Забудь про головний біль. Яке ж все ж таки цікаве і непередбачуване життя, так? Страшний? От дивись, от просто на прикладі однієї людини, так? Колись вона сама змагалася у відборі за право представляти нашу Україну на Євробаченні. Потім вона вже сама вирішувала, хто буде представляти Україну на Євробаченні. А цього року в Ліверпулі вона вийде в якості ведучої на сцену Євробачення 2023 Юлія Саніна. Привіт! Привіт! Ну що ти будеш робити? Таке життя, привіт! Як ці оці метаморфози? Я сама, якщо чесно, до кінця не збагнула, що взагалі відбувається, як мені з цим всім бути тепер. І ну, це неабияка відповідальність, в першу чергу, для мене. Тобто, коли мені оголосили рішення, що я буду співведучою Євробачення, то... А як це було? Тобі подзвонили, ну, як запросили взагалі? Як це було? Як це було? Це були, насправді, довгі місяці кастингів. Спочатку інтернетом, Zoom, кастинги, потім мені довелося летіти в Лондон на кастинги телевізійні. Тобто, насправді, це був довгий процес, про який я нікому не могла розказати, тому що це була величезна таємниця. Тобто, знала лише моя сім'я. Навіть гурт, хлопці з гурту не знали. Тобто, мені не можна було нікому казати. А хто ще їздив на кастинги з тобою? Ти ще когось бачила з України? Ну, а вже ж хтось їздив на кастинги, але це велика таємниця, і вона залишиться зі мною таємницею. Ось. А потім мені так само через Zoom-кол зовсім нещодавно сповістили про те, що я буду співведучою Євробачення. І моя реакція, я пам'ятаю, що я перед цим зумом я розділила листочок на дві частини, і щоб зрозуміти, що я скажу, якщо так, і що я скажу, якщо ні. Ну, щоб не розгубитися, я розгубилася, звісно. І сказала третє. І сказала щось третє, і така реакція була, знаєте, німа. Тому що я, ну, це ж це ну, радість, але і величезна відповідальність. Угу. Одним зі співведучих буде Грем Нортон, легенда британського телебачення, легенда Євробачення в тому числі, так? А ти з ним знайома? Я з ним познайомилася ось на днях, буквально мене з ним познайомили. І я трошки побоювалася його, тому що він, ну, у нього таке амплуа під час його шоу досить таке саркастичне, він любить пожартувати, він знає абсолютно усіх зірок, мені здається, світових. А він виявився такою спокійною, привітною людиною. Ми поспілкувалися, він запитував багато про Україну, про те, як ми зараз подорожуємо, що ми робимо, як ми живемо. Тобто йому було цікаво різні подробиці дізнатися, я йому все розказала. Запросила його сюди в Київ. Можливо, колись ми його тут побачимо. А у вас вже були якісь чітки сценаріїв? Є якісь секрети, які ти нам можеш розкрити щодо сценарію? Бо тіму навчити, тіму не можу. Я тобі зараз так скажу, що буде те ж саме. Почекай. Може, я щось да розкажу? Ні, поки що чіток сценаріїв не було, ще до цього далеко. Але підготовка йде повним ходом. Я можу сказати, що британці дуже стараються. Вони дійсно ну, спілкуються з нами, консультуються з усіма українцями, які беруть участь в цьому, щоб максимально показати Україну, продемонструвати нашу культуру і зробити все ж таки, ну, щоб це було українське Євробачення разом з британцями. Знаєш, я постійно цитую Сема Райдера, срібного призера минулорічного Євробачення, як він каже, ну там трошки інтерпретує, що це українське паті на британській хаті, так? О, так. Ліверпуль готується повним ходом. Так, все буде на вищому рівні. Вони дійсно дуже стараються. Так, дивись, в день оголошення ведучих ти була в прямому ефірі вечірнього шоу BBC The One Show, так? І так. От поділилися в соцмережах фото з Джеймі Олівером, так, з Джоном Фаврю, так? Так. От розкажи про цю поїздку до Британії. Це було перше, поки що єдине таке велике інтерв'ю в Британії, як вже співведучою Євробачення. І ну, все дуже серйозно. Знаєш, якщо на кастинг я йшла пішки в цю студію, там, то зараз це були машини, чорний вхід, там, охорона, секюріті, Джеймі Олівер, книжки якого стоять в мене на кухні тут. Я люблю дуже його кулінарні такі книжки красиві. І все це, ну, вже інший трохи рівень.
Але, в принципі, ну, тобто, наш рівень тут, сніданок, нічим не відрізняється. Можеш ще раз сказати нам? Можна включити Юлю, будь ласка? Так, от, куди? От на крупний план, от скажіться, будь ласка. Так, наш наші українські шоу, наприклад, наш сніданок, нічим не гірший левела британських топових телешоу. Отак, от це записано. Так, дякуємо тобі. Ну, в принципі, для цього ми тебе і покликали. Ні, ну чесно, правда. Ну, правда. Я хочу, щоб всі розуміли, що в нас прекрасний рівень. Є з чим вже порівняти. От якраз ти заговорила про прекрасний рівень. А буквально днями буде прем'єра, довгоочікувана прем'єра, да, неймовірного українського анімаційного фільму «Мавка». І ти там озвучила русалку-водяницю, так? Так. От розкажи так трошки про це. Я обожнюю озвучувати мультики. Я давно мріяла озвучувати. Я вже була голосом. Я озвучувала мультик «Тролі», «Смурфики», тобто ці такі штуки. А це «Мавка», русалка-водяниця. Вона найголовніша з русалок. Можу сказати, що вона боролася за місце мавки. Тобто вони з мавкою якби ніби і подруга, але і суперниці в чомусь. Вона класна дівчина, сильна, характерна. І я там розмовляю своїм голосом. Ага. Тобто, якщо в тролях я там говорила так, як королева року, рок-н-ролу, то тут сам прикол в тому, що я говорю своїм голосом натуральним. І це підійшло. І мультик просто... Я не бачила весь, я йду на прем'єру, мені не терпиться побачити весь мультик. Але настільки красивий, настільки рівень світовий, я впевнена, що він буде у світовому прокаті. Тобто діти усього світу будуть в захваті. Так, ну дивись, там ж Європа, США, Канада. Я бачив, що прямо з 2 березня, як і у нас в Об'єднаних Арабських Еміратах, в тому числі, в прокат виходить. Ну, тобто, це абсолютно світовий прокат. Давай глянемо фрагментик. Давай. На себе не тякаєш, чи що? Ні-ні-ні, мавко. Ти, може, і справді в лісі душа всього живого. Втім, для такої роботи ти надто мила у нас. It's 1637 and... Клас. Цей дубль взяли? Не знаю, послухаю, я ж не знаю. Я не бачила усього мультика. Це ж теж така таємниця, ну, все, так, весь сценарій. А коли ти озвучиш, ти ходиш в кінотеатри для того, щоб подивитися, як реагують люди на твій голос, на тебе? Ну, коли я дивилася попередні свої роботи, я отак просто ховалася в крісло, тому що ну, це якось так сором'язливо, я не знаю, слухати себе. А коли відключаєшся, то дійсно поринаєш в цей мультик і навіть не звертаєш увагу, що це ти говориш. Ну так. Цікаво, дуже цікаво досить. Так, давай повернемось до наших реалій. Вже пішов другий рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Так. Само собою, всі ми змінилися, змінилася ти. Але тим не менше, подивись, ми говоримо про Євробачення, ми говоримо про мавку. Шок. У тебе тур весняний попереду, так? Тобто це ще раз просто підкреслює там незламність всіх нас, так? Так. От наскільки у тебе змінилося все всередині? Ну, очі не обманеш, очі все одно змінилися, мені всі про це пишуть. Тобто ми стали набагато серйозніші, ми не віримо в чудеса, ми віримо в ЗСУ. Тобто ми знаємо, що герої вмирають, і ми знаємо, якою ціною дається ця перемога. І ну, так тої дівчинки, яка вірила там у казки і чудо більше немає, є вже ну така доросла людина, яка розуміє, як все в цьому світі побудовано. Ось і але дійсно шок в тому, що здавалося на початку війни, що все закінчилося, і невідомо, що буде далі. Про кар'єру взагалі ніхто не думав, тобто на цьому здавалося, що можна буде поставити хрест. Але як бачимо, ми незламні, ми продовжуємо працювати, кожен на своєму фронті, кожен має свою стратегію і своє місце в цій боротьбі, і ми всі тільки вперед. Я дійсно пишаюся і захоплююся кожним з нас, кожним українцем, який не опустив руки і бореться.
Це дуже важливо. Дякуємо тобі надзвичайно. У нас в гостях була фронтвумен гурту The Hard Case. The Hard Case. І ведуча Євробачення 2023 Юлія Саніна. Все, чекаємо великих красивих історій в соцмережах про те, як все відбувається. Ну, те, що можна. Обов'язково. Дякуємо тобі. Дякую. Ну і ми за мить теж продовжимо, тому що у нас попереду ще друга половина другого сніданку, і там купа всього. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.